Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні понеділок, 8 лютого, це 712-й день анексії Криму. А вибух в будівлі представництва Меджлісу кримсько-татарського народу в Херсоні поліція попередньо кваліфікує як теракт. Глава Меджлісу Рифат Чубаров повідомив на своїй фейсбук-сторінці, що постраждалих немає, і розцінив те, що трапилося, як провокацію з боку проросійських сил, спрямовану на дестабілізацію ситуації на півдні України. Голова Херсонського Меджлісу Ібрагім Сулейманов впевнений, вибух в офісі Меджлісу – спроба розпалити міжнаціональну ворожнечу в регіоні. Была брошена граната, теперь уже граната, мы сначала думали, что это взрывной пакет, но после того, когда осмотрели место происшествия, в принципе, это подтвердили специалисты, это, по всей видимости, РГВ-5 граната. Это было служебное помещение, оно было пустое, а люди были на втором этаже, никто не пострадал, к счастью. Это террористический акт, еще раз подчеркну, это никакое не хулиганское действие. Это так, наверное, один из моментов запугать людей, мирных жителей, наверное, активистов из числа крымских татар, в том числе. Схованку зі зброєю виявили в селі Червоний Чабан на Херсонщині. Як повідомляє прес-центр Служби безпеки України, під час обшуку в одному з житлових будинків було вилучено міни, гранатомети, тротил, гранати, саморобні вибухові пристрої і боєприпаси до автоматичної зброї. У відомстві уточнили, що схованку в житловому будинку виявили 5 лютого. Ведеться слідство. Жителі села Ароматне Білогорського району готові захищати своє поголів'я свиней від винищення. Близько 50 людей зібралися біля будинку Ігоря Савенка, в якого 1 лютого загинуло 3 поросят. Він стверджує, від удару струмом. Але кримська адміністрація наполягає на версії спалаху африканської чуми свиней. Однак поки жодного висновку лабораторного дослідження господареві не надано. Селяни запевняють, масових смертей поголів'я немає. Люди бояться, що у них можуть вирізати всіх свиней. Власник запевняє, жодна тварина більше не захворіла. Він щодня відстежує стан здоров'я, міряє температуру. Жителі села направили листа до прокуратури, проте побоюються, що розгляд почнеться запізно. На данный момент сейчас все односельчане собрались возле моего дома не допустить вывода остальных поросят. Они все живы-здоровы, сейчас на данный момент 24 головы. Никаких признаков болезни у них нет. Как стало известно, сейчас едет прокуратура с ветврачами якобы брать анализы повторные. Ну, это только слова. На данный момент из села не разрешают вывозить ни молочную продукцию, ни мясную, ни яйца, ни курей, ничего, ни колбасу, ничего. И ввозить тоже. Оставили людей голодать. Кримсько-татарській газеті «Аудет» загрожує закриття. На електронну адресу газети прийшла копія скарги в прокуратури Російської адміністрації Криму від імені доктора історичних наук Рустема Хаяллі. У ній він вимагає провести детальну перевірку газетних шпальт і закрити цю газету раз і назавжди. Причиною стала підозра Хаяллі, що газета 4 роки тому опублікувала матеріал з його монографії під чужим ім'ям. Газета «Аудет» з квітня минулого року працює в онлайн-версії і друкується обмеженим тиражем всього 999 екземплярів. Проукраїнський активіст Вельдар Шукурджиєв, якого не пускали до Криму, звернеться до суду зі скаргою на російські спецслужби. На своїй фейсбук-сторінці він нагадав, що його протримали на в'їзді в Крим 3 години, розпитуючи кілька разів про одне й те ж. Цікавилися сім'єю, запитували, з якою метою він прямує до Криму. Також Шукурджиєв зазначив, що йому погрожували і записували на відеокамеру спробу вручити йому письмову заборону на в'їзд до Криму до 2030 року. У листопаді минулого року на пункті пропуску Каланчак активіста так само затримали при в'їзді на півострів. Тоді його тримали 7 годин без пояснення причин. Політв'язнів кримчан режисера Олега Сенцова і активіста Олександра Кольченка етапували до колоній. Сенцова відправили до Іркутська, Кольченко відбуватиме покарання в колонії Челябінська. Про це повідомила сестра режисера Наталя Каплан. В серпні минулого року Північно-Кавказький окружний військовий суд в Ростові-на-Дону засудив Сенцова до 20 років за створення терористичної організації та незаконне зберігання зброї, а Олександра Кольченка – до 10 років позбавлення волі в колонії суворого режиму за співучасть у теракті.
Акція на підтримку російського політв'язня Ільдара Дадіна пройшла напередодні в Києві. Мітингувальники зібралися під посольством Росії. Дадін засуджений в Росії до 3 років колонії за статтею «Неодноразове порушення правил проведення публічного заходу». Сам активіст провину не визнав. Amnesty International назвав вирок Дадіну шокуючим і цинічним. Акції на підтримку російського політв'язня пройшли в неділю в різних містах світу. Зокрема, в Москві, Єкатеринбурзі, Лондоні, Парижі, Берліні, Талліні, Празі, в декількох містах США. На київську акцію прийшли друзі Ільдара і кримські переселенці, що проти імперської політики Росії. Я знала лично, мы вместе с ним участвовали в акциях, вместе клеили листовки, и вообще он мой близкий друг. Он первый, кто сел по вот этой статье за то, что он был задержан за участие в незаконных, так сказать, несанкционированных мероприятиях. Проти цього Російської імперії. Я проти тому, що вона захопила в тому числі мою батьківщину, Крим. З'явилося фото шеврона майбутнього кримського батальйону імені Номана Челебіджихана. Його показала на своїй фейсбук-сторінці головний редактор інтернет-видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва-Боровик. На шевроні написи кримсько-татарською мовою, по верхньому краю напис «Номан Челебіджихан», по нижньому краю написано «Національна гвардія». Батальйон імені Номана Челебіджихана планується сформувати з кримчан різних національностей і віросповідань. Координатор громадянської блокади Криму Лінур Іслямов повідомив, що батальйон буде частиною Національної гвардії України. Кримсько-татарська і азербайджанська молодь провели спільний культурний захід у Києві. За словами організаторів Союзу азербайджанської молоді в Україні і Кримсько-татарського молодіжного центру, історія і традиції народів дуже близькі. Захід відбувся в Центрі Союзу азербайджанської молоді в Україні. На вечорі були представлені різні національні страви, народні пісні і традиційні танці двох народів. Это наш первый совместный проект. Я думаю, что сегодняшний вечер – это всего лишь старт нашего совместного сотрудничества. Мы начали с культуры, с тем, чтобы поближе узнать друг друга. Конечно же, нам интересно познавать крымско-татарскую культуру. Нам есть что рассказать о нашей азербайджанской культуре. Я думаю, что это будет иметь продолжение в будущем. Крайне трагичные события с Крыма, они, наверное, подтолкнули к тому, что сегодня в Киеве, может и в других регионах, консолидировались крымские татары. Потому что если раньше у меня есть мои близкие знакомые, друзья, подруги, но это были одиночные. То есть у нас не было такого вот коллективного, да, сотрудничества. Сейчас вот крымские татары, крымско-татарская молодежь более компактно проживает в Киеве по понятным причинам. Нам это очень близко. Оккупация Крыма, эта тема нам крайне близка. Для нас это эффект дежавю, потому что на сегодняшний день 20% территории Азербайджана находится под оккупацией. В современном мире это ненормально. Это ненормально, когда приходят и забирают твою территорию. Поэтому в этом направлении мы тоже уже говорили, мы будем действовать и думаю, что будем действовать в артерийном ключе. Документальний фільм про анексію Криму покажуть на Берлінському міжнародному кінофестивалі. Покази відбудуться з 11 по 21 лютого в рамках Ukrainian Film Corner. Прем'єрний показ в Україні стартує 14 березня. Творці фільму – творче об'єднання «Бабілон-13». У стрічці зібрані унікальні документальні кадри, а також історії моряків, льотчиків, десантників і морських піхотинців, що були учасниками подій на півострові лютого-березня 2014 року. Сначала там были вообще пацаны там по 18-19 лет, которые ехали вообще тупо с Олимпиады, которая была вот это в Сочи. Они говорят, мы ехали домой, мы с московского гарнизона. Говорит, мы ехали домой. Вот. А потом, когда приехали чечены, там, конечно, да. Технарь с пистолетом против спецназовца, это явно неравная сила. Стояла задача, которую надо было выполнить. Вот. Поэтому как бы там решать, быть или не быть, это уже был второй вопрос. Пострел! Реально, знаете, как трагедия жизненная, когда ты увидел все за 20 дней. Увидел цену деньгам, увидел цену дружбе. Надо четко понимать, что в нашей стране происходит война. И началась она год назад как раз с крымских событий. Джамала вийшла в фінал національного відбору на Євробачення 2016 з найбільшою кількістю балів.
Вона отримала найвищий бал від глядачів і від суддів – по 9 балів, у сумі 18. Перед виступом Джамали показали відеоролик, в якому вона розповіла, її композиція «1944» присвячена трагедії депортації кримсько-татарського народу. Проголосувати можна було тільки з українського номера, тому кримчани не змогли взяти участь у голосуванні. Глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров зазначив, що ця несправедливість має бути усунута, аби в фіналі національного конкурсу кримчани висловили свій голос. Фінал національного відбору відбудеться 21 лютого. Я в восторге. Я настолько не ожидала, что жюри это прекрасно, понимаете? Они действительно часть, извините, шоу, которое действительно должно помогать зрителям оценить песню в ту или иную сторону, да? Но то, что зрители отреагировали так, это меня невероятно тронуло. Полюбили ее всем сердцем, так же, как я ее чувствую, и дрожу в каждой фразе, в каждой ноте, в каждом мугаме, вспоминая. Я каждое выступление посвящаю кому-то. Всегда я выхожу мысленно и посвящаю каждое выступление практически разным людям. Вот сегодняшнее выступление, я могу сказать, 100% я посвятила своей хартанашке, своей бабушке. Мне бы хотелось, чтобы она, конечно, слышала это, но я думаю, что она би була щаслива. Кусок України відтямили, і ми просто мовчимо. Це неправильно, вона не мовчить, а в неї сьогодні говорило серце. Я просто разом з нею плакала. Я відчувала кожен меседж. Все, що вона не просто так цю пісню зробила. Це не кон'юнктура, це чесно, це справжнє. Наразі це всі новини. Дивіться наступні випуски «Заман», залишайтеся на АТR. До побачення.